22 грудня на Сумщину прибули кисневі концентратори, які відправили до 11 медичних закладів області. На сьогодні в нашій лікарні 11 хворих на ковід. Ми отримали 5 кисневих концентраторів для потреби нашої лікарні. Дуже дякуємо за таку допомогу. Знадобляться вони й після пандемії. Кисневі концентратори рятуватимуть життя людям, які мають хронічні захворювання – дихання серцево-судинної системи. Це обладнання, так, воно придбане на боротьбу з ковід і ускладненнями, перш за все. Але щоб ми розуміли, що кисневі концентратори використовуються, вони необхідні при великій групі захворювань – серцево-судинних, дихальних захворюваннях хронічних дихальної системи і так далі. 132 концентратори придбані на суму 5 мільйонів 214 тисяч гривень. 16 із них надійшли в область безоплатно після того, як голова Сумської облдержадміністрації провів переговори з фірмою-постачальником. Ці концентратори забезпечують диханням одразу двох пацієнтів. 16 концентраторів нам власне фірма, в якої закупили, було подаровано. Це концентратори з двома виходами для двох пацієнтів. Вважаю, що це позитивний крок, але це тільки початок. До кінця року ми плануємо довести кількість концентраторів на два виходи до 148 штук. Начальник управління охорони здоров'я Сумської облдержадміністрації Сергій Бутенко зазначає, що найближчим часом на Сумщину мають прибути ще 40 концентраторів. Якщо говорити про наступний крок, це ще 40 концентраторів буде придбано. Вже договір вчора госпіталем заключений з організацією, яка їх привезе. І сьогодні-завтра ми очікуємо їх постачання. Це 40 концентраторів на 4 виходи, 160 ліжок ще будуть забезпечені киснем. На сьогодні понад 70% ліжкомість області забезпечені киснем. Проте активна підготовка резерву продовжується. На сьогодні із 1429 ліжок забезпечено 1121, вже це складає 78,5%. Якщо ці концентратори ми ще додаємо, то у нас забезпеченість буде під 100%. Але ми не виключаємо, що може бути ще одна хвиля COVID-19, і ми маємо бути до неї готовими. І тому, в принципі, ми будемо додавати кількість ліжок, ми маємо на базі обласної лікарні цей резерв. Нові концентратори вже відправились до лікарень області, аби рятувати життя. 52 апарати отримає Сумська обласна клінічна лікарня. По 15 апаратів отримають Глухівська міська та Шосткінська центральні лікарні. По 10 – Кролевецька та Конотопська ЦРЛ. І по 5 надійдуть до Білопільської, Охтирської, Романської, Сумської ЦРЛ та до Тростянецької міської лікарні. Новини СТС.